Повномасштабне вторгнення Росії в Україну дало старт цілій новій галузі військового виробництва. Мова йде про безпілотні літальні апарати. Різних класів від БПЛА тактичного рівня до FPV-дронів їх масово застосовує і ворог, і українські захисники. А виробники постійно змагаються у вдосконаленні цієї зброї. Зокрема, нещодавно українські військові заявили, що виявили і збили реактивний дрон камікадзе іранського виробництва «Шахет-238». Він нібито рухається із швидкістю 500 км на годину, тож збиває його з кулеметів вже не вдасться. Щоправда, командування повітряних сил Збройних сил України не підтвердило цього, однак відомо, що Іран і справді розробляє таку модель. Про гонитву озброєнь в сфері БПЛА будемо говорити з Ігорем Луценком, військовослужбовцем Збройних сил України, аеророзвідником 72-ї окремої механізованої бригади. Пан Ігор приєднується до нас за допомогою скайп-зв'язку. Пане Ігоре, доброго вечора, слава Україні! Доброго вечора, слава героям! Власне, розпочнемо з цієї події. Виявлення реактивного шахеда, нібито виявлення реактивного шахеда, оскільки ми не отримали офіційного підтвердження від речника повітряних сил. Ви написали, що це свідчить про те, що ми відстаємо від ворога, цитую, на два покоління у цій сфері. Чому ви так вважаєте? Ну, дійсно, якщо ця інформація є правдивою, то можна, так би мовити, поздоровити всіх нас в лапках через те, що ми зафіксували те, що у нас немає не просто звичайних шахедів, а вже й немає ще й реактивних, котрі випереджають так звані звичайні шахеди на порядок по своїх там тактико-технічних характеристиках в плані швидкості і так далі. Це є свідченням того, що нам потрібно все-таки якось перегруповуватися і робити щось, щоб все-таки у нас з'явилося хоча б симетрично та зброя, яка є вже давно у ворога. Тобто я кажу про так звані класичні шахеди, дрони камікадзе дальнього радіусу дії, які несуть достатньо великі бойові частини, які дозволяють працювати по всій європейській частині Росії. Так само, як вони щоночі десятками і сотнями працюють по нашій території. Пане Ігоре, ну мені нам видається логічним, що якщо ми програємо ворогу в наявності артилерії чи, наприклад, літаків, то ми би могли розвивати принаймні те, що можемо розвивати, це безпілотники. То логічне питання, чому у нас досі цього немає? Це відсутність відповідальності, це небажання, це зрештою відсутність технологій чи брак інженерів. На цьому ринку необхідний великий гравець. Ну, як правило, там в 99,9% це у нас держава. Тобто всюди по світі держава. І от держава мусила ще у жовтні там, чи у вересні позаминулого року замовити офіційно, там, влаштувати конкурс, відкритий, закритий, неважливо. Українські, закордонні зразки, неважливо. Але влаштувати оцей конкурс, що було видано найкращий проект або там 2-3 проекти оцього аналогічного російським шахеду чи герані дрону, щоб у нас вони були. Потім після цього конкурсу організувати наступний конкурс на найдешевше його виробництво. Тобто от так от, ну, працювати держава. Натомість ну, багато хто з гаражних приватних колективів, компаній, конструкторських бюро, вони мають свої розробки. Да? Точно не знаючи, що потрібно військовим, тобто достеменно вони по формі зараз не можуть цього знати, тому що це все засекречено все ще. Ну, а вже казати про масове замовлення того, що вже, наприклад, аналогічно виготовляє Росія. Немає цього масового прогнозованого замовлення. Так працює оборонка всюди в світі, так вони можуть працювати у нас в військовий час. От, власне, продовжуючи вашу відповідь, в нас постійно, я моніторю інтернет-простір, власне, щодо цієї теми, і в нас постійно з'являються новини про те, що українські інженери розробили аналоги шахедів, різноманітні шарки, бобри, інші назви. Зрештою, міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин ще в листопаді говорив, що, цитую, Україна виготовляє та використовує десятки таких БПЛА, українських аналогів шахедів на місяць. То вони неефективні, чи просто їх занадто мало, чи вони не уніфіковані, чи держава не проявляє ініціативи в тому, щоб запропонувати уніфікований стандарт для цього? Що стосується там слів, що виготовляють, тобто це все у відкритому доступі. Кількість атак шахедів на Україну, вони в відкритому доступі на Вікіпедії можна подивитися. Так само росіяни обговорюють кожен
літак і кожен безпілотник, котрий залітає на їхню територію. Тобто порахувати правдивість чи неправдивість, об'єктивність чи необ'єктивність тих оцінок тих чи інших посадовців, це не склад. Кожен це може зробити в інтернеті. Тобто, на жаль, у нас абсолютно асиметрична ситуація, коли на нас летять десятки потужних дронів, натомість у кращому разі один-два десь там щось ми чуємо від нас полетіло. Безумовно, ну от потрібен якийсь великий гравець. Да? Це, як правило, держава, але можливо, я вже втратив надію на державу, можливо, з'явиться там якийсь консорціум українських великих компаній, який скаже, оце буде нашим найкращим стандартом, ми проговорили його з усіма військовими, котрим ми довіряємо, і оце ми будемо масово там підтримувати виробництво, це чи фінансово, чи саме виробляти і так далі. Але от так оце буде спрацювати. Тобто, коли ми кажемо, ось ця модель, нехай вона буде нашим калашником тільки в сфері от безпілотників. Да? Простий, популярний, надійний дрон, який ми всі знаємо, що треба його виробляти, бо він, очевидно, нам всім потрібен. Так це мусить працювати. Пане Ігоре, продовжуючи тему паритетності і говорячи про найбільш розхідний матеріал, FPV-дрони, про які президент Зеленський на крайній прес-конференції заявляв, він сказав, що наступного року наша держава виробить мільйон таких БПЛА. Так, власне, як це співвідноситься із потребами військовослужбовців і чи буде достатньо цього мільйона FPV-безпілотників для того, щоб досягти паритетності із ворогом? Ну, по-перше, я не впевнений, що президент мав на увазі, що держава виробить. Держава точно ніякого мільйона не виробить. А країна наша, так, я думаю, що вона вже приблизно виходить на ті темпи, якщо збережеться фінансування, що ми зможемо виробити мільйон дронів. Але зараз грає роль не кількість, а якість цих дронів. Тобто може бути мільйон дронів, котрі мало чи нам допоможе. І чим далі, тим більше ми бачимо, що у росіян є кращі засоби протидії і масовіші засоби протидії цих дронів, ніж у нас. А може бути таке, що навіть півмільйона дронів зроблять те, що нам потрібно. Тобто тут питання саме у якості цих дронів, я б на цьому наголошував би. І тут якраз знову таки є питання до того, щоб був великий гравець, і щоб це була держава, я все-таки хотів би, щоб вона працювала над розвитком нових технологій для цих дронів, щоб вони були ефективними, а не так, як багато випадків зараз вони є, ну, скажімо так, уже другим сортом на фронті. Пане Ігоре, от, власне, ви щодо цього потужного гравця, ви згадали про те, що ви вже втратили надію на державу щодо ініціативи впровадження. Ви згадували про ініціативу з підтримки інновацій у галузі зброї та військового обладнання з робочою назвою «Український шахет-2024». Це ви написали на своїй фейсбук-сторінці. В чому полягає така ініціатива і що ви мали на увазі? Ну от я просто вже не знаю, як добитися того, щоб у нас масово з'явився оцей український дрон «Камікадзе», який ми зможемо там вибити всі оперативні можливості росіян. Тобто, я вже там напівжартома, але, на жаль, це напівжартома вже, це не жартома. Напівжартома кажу про те, що, мабуть, потрібно збиратися громадськості, підприємцям, там, волонтерам і робити свою ініціативу «Український шахет». Тобто, виявляти причини, котрі заважають нам масово це виробляти, і добиватися, щоб ці причини усунуто було тими чи іншими способами. Тому що ми мусимо вигравати цю війну, і нам ні чиновники, ні інші, скажімо так, пасивні люди не мусять заважати. Пане Ігоре, якщо говорити про масове виробництво дронів, то чи взагалі реально влаштувати таке виробництво на території України, зважаючи на те, що усі наші області фактично прострілюються, і навіть ви писали, що до вашої майстерні також прилітало? Не є проблемою прильоти. Для нас теж не є проблемою прильоти. Да, вони забрали у нас тиждень через те, що там ми мусимо перелаштовуватися. Але якщо з самого початку розміщати в виробництво в підготовлене для цього Радянським Союзом підвалах, тобто під землею в нас тільки Радянський Союз набудував, що нам вистачить три наших військово-промислових комплексу розосередити. І ніяка Росія з ніякими своїми калібрами там чи кінжалами не зможе зупинити реально працюючий військово-промисловий комплекс. Проблема в тому, що нам нема що розміщати.
Нема що розміщати. Немає то масового виробництва ні снарядів, патронів, вибухівки. Всього, що ми тільки можемо уявити про війні, цього всього, на жаль, у нас немає. Окрім ударних дронів великого радіусу дії, умовно, українських шахедів, яких саме розробок і впровадження в першу чергу потребують Збройні сили України, на вашу думку? Ну, перш за все, ми потребуємо зараз систем. Тобто універсальних систем, котрі ми можемо ставити на дрони, і на морські дрони, і на танки, і на все. Тобто це системи зв'язку, це системи орієнтації у просторі, це системи комп'ютерного бачення. І це рішення, котрі от можна ставити на кулемет, от нещодавно там шаблю, яку я, до речі, підтримав 2014 року, від собі. Автономна турель. Великий шлях вона прийшла. От туди можна ставити комп'ютерний зір, можна ставити на танк, можна ставити на дрон. От такі універсальні системи, перш за все, нам потрібно. І, звісно, ми потребуємо ударні дрони. Ми потребуємо ударні дрони, котрі винищують в ближньому радіусі там 30-40 кілометрів техніку противника, щоб, от, якщо ми будемо планувати наш наступний наступ, контрнаступ, чи як би ми його не назвали, щоб все-таки були засоби для того, щоб вибивати все на своєму шляху до Криму там чи куди ми будемо спрямовувати. Угу. Не зовсім тема нашої розмови сьогоднішньої, але ми не можемо не скористатися можливістю вашої присутності. Зараз в парламенті активно в комітетах обговорюються зміни до закону про мобілізацію, і завтра Верховна Рада збирається у першому читанні розглядати цей законопроект. Якби Ігор Луценко був зараз у парламенті або очолював комітет з питань нацбезпеки і розвідки, то як би він вдосконалив цей законопроект? Що насамперед у ньому мало би бути прописано? Значить, дивіться, я підтримую активізацію мобілізації загалом, за своїм духом. Можна дуже багато сперечатися про окремі норми, котрі там є, да? Але я додав би у цей законопроект величезний розділ, якого там точно немає, на жаль. Це про більш ефективне закон, я би навіть так його назвав би, закон про більш ефективне використання мобілізованих. Тобто зараз те, що є, його можна набагато ефективніше використовувати і зменшити оцю колосальну потребу термінових масових там акцій по мобілізації. Тобто, перш за все, я маю на увазі, щоб інженери у нас воювали не в окопах, а там, де вони краще знаються, в лабораторіях по створенню нових зразків озброєння, обслуговування і так далі. Це те, що все-таки, щоб система розподілення кадрів у нас працювала, а не працювала, як вона зараз не працює. Тому що переміститися з підрозділ А в підрозділ Б займає на середньому зараз декілька місяців. Жодна армія не може сподіватися на перемогу в таких умовах. Тому давайте подумаємо так само про те, щоб ефективно використати тих людей, які вже є добровольцями, там мобілізовані, вже вони вже на місці. В них набагато більше потенціал, ніж у тих, кого ми запросимо зараз в армію. Пане Ігоре, і також ви написали в Фейсбуці, я розумію, що також напівжартома, що ви пропонували екс-колегам, народним депутатам, аби вони визначили, чи виділили по 10% чоловіків в нардепів від кожної фракції, щоб вони пішли на фронт. А я абсолютно серйозно написав, перепрошую, це абсолютно серйозна пропозиція. Чи маєте ви вже якийсь фідбек від своїх колишніх колег, чи як вважаєте, чи вони дослухаються до такої поради? Відсутність фідбеку є теж фідбек. І я вважаю, що це дуже погано. Так ми мобілізацію не організуємо, так перемогу не досягнемо швидко. Треба, щоб все-таки чоловіки з Верховної Ради України давали приклад і давали самим собі імпульс як політикам. Тому що я вважаю, що політик не має перспективи, якщо він не брав активної участі у захисту країни нашої. Ну, насправді, в дуже багатьох країнах Заходу, на які ми так полюбляємо рівнятися, така практика або така традиція є, в принципі, абсолютною нормою про участь в надержавній, на військовій службі тих людей, які планують займатися політикою. Так. Ігор Луценко, військовослужбовець Збройних сил України, засновник Центру підтримки аеророзвідки і аеророзвідник 72-ї окремої механізованої бригади, був гостем цієї частини нашого ефіру. Говорили про змагання інженерів в України та Росії, і як перемогти Росію в цій гонитві озброєнь.